Доброго дня, я Михайло Когут, перший заступник міського голови Маріуполя. Сьогодні разом з моїм колегою Олександром Железняком ми підведемо підсумки тижня по ситуації з COVID-19. Маріуполь знаходиться у червоній зоні карантину. Подовжуються всі обмеження, аби зупинити пандемію. Це боротьба за життя і здоров'я кожного. Впевнений, від відповідальної позиції кожного залежить, скільки років ми ще будемо жити поряд з пандемією. Усі комунальні підприємства працюють в штатному режимі. Подається тепло, вода, прибираються вулиці. Два рази на добу проводиться аналіз питної води. Кожного часу проводиться аналіз каналізаційних стоків. Відхилень немає. Щодня підприємство «Комунальник» обробляє понад 300 контейнерів. Транспорт проходить дисбар'єр на полігоні ТБО. Хочу подякувати трудовим колективам комунальних підприємств, які понад 85% вакцинувалися і не наражають ні себе, ні інших на небезпеку. В школах подовжено дистанційне навчання. Дитсадки працюють 4 дня на тиждень. Позашкільні заклади освіти можуть працювати дистанційно, якщо для цього створені всі технічні умови. Громадський транспорт працює в штатному режимі. Заповненість 100% сидячих місць і 50% стоячих. Пасажири повинні дотримуватись маскового режиму. Забороняється працювати без вакцинації персоналу установ, які приймають відвідувачів. Для дотримання карантинних заходів проводяться перевірки з поліцією. Щодня понад 16 груп працюють у різних районах міста. З початку введення червоної зони перевірено понад 5 тисяч об'єктів. Прошу жителів нашого міста бути відповідальними не тільки за своє здоров'я, а за здоров'я своїх близьких. Правильно носити маску, дотримуватись соціальної дистанції, обробляти руки та вакцинуватися. Лише так ми зможемо перемогти пандемію та повернутися до нормального життя без карантинних обмежень. Пандемія не збавляє обороти. Все больше областей переходят в красную зону карантина. Сейчас в Мариуполе болеет COVID-19 более 6 тысяч жителей. В сутки продолжаем фиксировать больше 500 случаев. Более 20 человек в тяжелом состоянии. Прямо сейчас в моей больнице лечатся 289 человек. Все они на кислороде. Наши врачи делают все, чтобы они поправились. Каждый пациент борется за свою жизнь. На этой неделе развернули дополнительно отделение для больных с COVID-19 на базе родильного дома в Левобережном районе. Это было запланировано в случае увеличения количества пациентов, нуждающихся в стационарном лечении. Всего на стационарном лечении находится около 700 человек. Большинство из них получают кислородную терапию, а некоторые подключены к аппаратам искусственной вентиляции легких. Каждый вдох дается с огромным трудом. До 12 человек в сутки умирает от COVID-19. Это рекордный показатель. Раньше это было 1-2 человека в неделю. С начала пандемии умерло более 790 человек, и все они не вакцинированы полной дозой вакцины. Такое положение говорит о необходимости вакцинироваться. Мариуполь снабжен вакцинами. Количество вакцинированных растет. Сделано более 140 тысяч прививок. Первой дозой уже вакцинировано более 93 тысяч человек. Второй дозой более 50 тысяч человек. Для этого в Мариуполе работает 4 центра массовой вакцинации. В частности, один из них переехал из Укрпочты на железнодорожный вокзал. Мы продлили график их работы, чтобы больше людей могло вакцинироваться. Хочу обратиться к каждому мариупольцу – вакцинироваться и ценить работу врачей. Они устали как физически, так и морально. Коллектив работает на грани возможностей. Им тяжело, поэтому давайте их поддерживать. Им очень важна ваша поддержка. Берегите себя и будьте здоровы!